Другий Брекзіт. Великобританія зазнає збитків через розлучення з Євросоюзом. Банки та фінансові компанії переводять свої операції, персонал та активи клієнтів в інші європейські країни. Загальну суму втраченого капіталу аналітики вже оцінюють у трильйон доларів. Всі подробиці знає Ірина Іванова. Гроші люблять тишу. Що ближче до Брекзиту, то більше компаній воліють захистити інтереси своїх клієнтів і перемістити їхні активи у безпечніші фінансові гавані. Міжнародна консалтингова компанія «Гігант» EY, раніше відома як Ernst & Young, понад 2 роки відстежує, як Брекзит впливає на плани фінансових гравців, що працюють у Британії. Аналітики вивчали 222 компанії. З них на кінець листопада 80 розглядали можливість або вже підтвердили виведення персоналу та активів з королівства. Це банки, зокрема інвестиційні, брокерські компанії, компанії з управління та страховики. За приблизними оцінками йдеться про загальну суму активів у 800 мільйонів фунтів або ж мільярд доларів. І це найскромніший підрахунок, адже не всі компанії заявляють про свої наміри публічно. Крім того, не всі оприлюднюють дані про вартість активів. З угодою про Брекзит чи без неї, а компанії, що надають фінансові послуги, вважають головним пріоритетом захист своїх клієнтів від будь-яких негативних наслідків Брекзиту. І дотримуються стратегії «готуйся до гіршого, сподівайся на краще». Без сумніву, йдеться про переміщення і працівників, хоча багато фірм, враховуючи витрати на переїзд, забирають з Британії лише найцінніших співробітників, а решту персоналу наймають на місцях. На переїзд чекає приблизно 7 тисяч працівників фінансового сектору. Найпопулярніші напрямки фінансової міграції – це Дублін, Люксембург, Франкфурт і Париж. Хвилювання на ринку наростає і через невизначеність сценарію, за яким Британія прощатиметься з Євросоюзом. Раніше Банк Англії попереджав, що наслідки виходу королівства з ЄС без домовленості про доступ до єдиного ринку можуть бути гіршими за фінансову кризу 2008 року. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер».